Так все руки додолу, злиться коло небо, так рівся додолу.
Народна капела бандуристів та вокальна студія «Натхнення» «Садок вишневий коло хати». Керівник вокальної студії Євгенія Барабошина. Солісти Дар'я Демчук та Дмитро Вільда. На джамбе грає Боніфас Лаву. Thank you.
Чи ніколи і не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, опаскудив і душу чистою. А люди, звичайно, люди, сміючись, звуть її молодою і непорочною святою і ще якоюсь. Вороги і люті, ви ж взяли в багно погане закопали, алмазні, чисті, дорогі, мою колись святую душу і смієтесь. Чи не виживаю ж я, поганий, так опоганився, що й не знаю, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене, святого неба, взяли між себе і писані погані вірші навчили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили його, Бога боячись, моє мале та убоге, та серце правильне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви душі Богу й цураюсь своєї грішної душі. Народна капела бандуристів, Народна академічна хорова капела «За байраком байрак». Вірш Тараса Шевченка на пісню гурту «Металіка» декламує Владислав Семенов. Став на самій могилі, на дні пропозирав.
Молодці. Я потом тебе написать контакт, да?